Свято для дітей з притулку. Світлана Весна від свого благодійного фонду «На зустріч дітям» разом з чоловіком Володимиром Куртіком організувала свято для дітей-сиріт та позбавлених батьківських прав з нагоди різдвяних свят. Молодші мали нагоду провести 2 години в дитячій кімнаті, старші – поласувати піцею. Нелегкий у державі час, тому варто піклуватися про майбутнє, яким неодмінно є діти. Саме ця думка спонукала Світлану Весну до організації свята. Мені дуже хочеться цей нелегкий для нашої країни час допомогти саме тим дітям, які, напевне, потребують особливої опіки, які обділені батьківською любов'ю. Їм потрібна увага суспільства більше, ніж діткам, які мають сім'ї, які мають матерів і татусів. На свято завітало 18 дітей з обласного центру соціально-психологічної реабілітації. Це сироти, позбавлені батьківського піклування і ті, які готують до повернення в біологічну сім'ю. Вони потребують таких свят, тому що не тільки навчанням чи вихованням, але ще і розвагами також вони проходять реабілітацію. Діти на такому святі вперше найбільше задоволені можливістю пострибати на батуті. Дуже. Іменно там, бо там, де стрибається. Мені подобається оті. Тільки ще оці, всі мені подобаються. Ігри, коляски, кухня. І це вам. 2 години молодші провели в ігровій кімнаті, а старші тим часом смакували піцею. Кажуть, в притулку їм добре, мають все необхідне та все ж плекають надію про життя у справжній сім'ї. Хочу мати файну сім'ю, щоб мене там любили, щоб мені було добре.